Вітаємо, це «Звіти наживо». Всеукраїнський медіапроект Суспільного та Руху Чесно. І нині студія «Поділля Центр» стає майданчиком для діалогу між громадою та головою Хмельницької обласної державної адміністрації Вадимом Лозовим. Добрий вечір. Добрий вечір. А поруч із нами у студії громадські експерти, координатор громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Андрій Попик і координатор громадської організації «Центр UA» та «Руху Чесно» Олег Черненко. Вітаю. І спершу коротка довідка про нашого спікера. Вадим Лозовий, голова Хмельницької обласної державної адміністрації, народився у 1971-му у місті Київ. У 2007-му закінчив Національний університет харчових технологій, магістр з економіки і права. У київській фірмі «Сантехніка» у 90-х шлях від товарознавця до директора пройшов за 2 роки. Відтоді постійно працював директором у різних компаніях. З 2007-го керівні посади обіймав у товаристві з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». У 2015-му обраний депутатом Хмельницької обласної ради від політичної партії «За конкретні справи». Головою Хмельницької обласної державної адміністрації працює з 19 травня 2018 року. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, що ми паралельно транслюємося у мережі YouTube та Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання у коментарях. За умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Вадиме, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли вони будуть завершуватись. Прошу на них зважати. Добре, дякую. Через 20 хвилин... Запрошую глядачів долучитися до розмови телефоном. Вам, панове, запропонується раніше. До речі, ви можете не тільки ставити питання, а й брати слово тоді, коли ви хочете щось зауважити, заперечити або уточнити у спікера. Але не в перші 5 хвилин, бо вони тільки для Вадима Лозового, для звіту про 1-й рік на посаді голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Зауважу, 19 травня цей рік сплив. Прошу. Так, рівно рік. Добрий вечір, Хмельниччина. Добрий вечір всім. Дуже радий бачити. Минув рік, і є про що сказати. Є певні досягнення, є, звісно, що і певні недопрацювання. Але на початку для себе обрав певні напрямки, якими в основному мав займатися. Одним з пріоритетних поставив для себе – це, звісно, що боротьба з корупцією. Це то явище, яке сьогодні ганебно заважає нам працювати. Звісно, що не можна було поставити осторонь такі важливі соціальні питання, як освіта, медицина, соціальний захист людей. Тому в цих напрямках так само почав працювати. Перша проблема, з якою довелося стикнутися, так, це була, зрозуміло, Шепетівка Енергоінвест і забезпечити опаленням місто Шепетівка. Почали працювати з травня місяця, ще от рік тому, і, ви знаєте, з великими потугами разом там певною командою людей вдалося все-таки нам пройти цей опалювальний сезон, хоча ризики і на сьогоднішній день залишаються. Чому? Тому що і досі місто не взяло на баланс для себе тепломережі. Звісно, що в багатьох сферах, а особливо в економічних, намагався і намагаюся досягти певних результатів. Нам сьогодні є чим пишатись, тому що відверто по багатьох рейтингах і видання «Ділова столиця» нас з 21-го місця сьогодні рахують на 9-му. Нам вдалося поставлені задачі виконати, а це була задача президента Порошенка, це а. створення робочих місць і б. підняття середньої заробітної плати. Да, ми сьогодні розуміємо, що область знаходиться на 14-му місці і є ще до чого йти, але на 1600 гривень нам вдалося все-таки підняти. Це все вдавалося за рахунок того, що ми проводили багато зустрічей з бізнесом, з представниками, з перевізниками, з усіма, скажімо там, верствами, для того, щоб в першу чергу було розуміння бізнесу. Тому що ламати сьогодні не можна. Але розуміння є, і коли ми йдемо певним спільним рухом і напрямком, то ми всі оцією командою досягаємо певних результатів. Нам за рік було створено в області понад 16 тисяч робочих місць. Це є також дуже непоганий показник. Звісно, що наші аграрії, якими ми маємо пишатись, займають лідируючі позиції сьогодні в державі. І це нам також допомогло вийти на певний рейтинг.
Одні з таких показників, які тягнули назад, це ремонт атомної станції енергоблоку. Тому, можливо, були б показники і кращі. З дорогами так само, з самого початку, це проблема, яка сьогодні існує, і вона досить болюча, і ми це дуже чудово розуміємо. Але основним питанням було на початку роботи – це контроль за виконанням якості і темпів робіт дороги. М-12, я не скажу, що це поразка, але це дуже проблемне і болюче питання, яке, повірте, мене і по сей день турбує. І сьогодні остання була нарада, остання зустріч. Так само були представники засобів масової інформації. Тому що я рахую, що багато питань мені вдалося зробити більш прозорими, більш відвертими і більш відкритими. Тому оце так коротко, скажімо, за ці 5 хвилин, що вдалося. Але я рахую, що потенціал області ще досить великий, і нам є над чим працювати. Пане Вадиме, дякую вам за таку лаконічність. От якби упродовж цього року посада голови Хмельницької обласної державної адміністрації була вакантною, от що б із щойно переліченого вами реалізувати в області не вдалося? Ви знаєте, якщо би, то це вже теорія. І я не можу сказати, що б вдалося, що не вдалося. Тому що, розумієте, все рівно, як би там не було, голова має обрати курс. Виконуючи обов'язки, так само могли... Я таким чином хочу з'ясувати роль вашої посади. Я розумію, так. Ну, ви знаєте, ці би процеси, можливо, відбувались, але швидкість виконання цих процесів, і вона була б абсолютно іншою, на 100%. Розумієте, коли департамент, знов-таки, повертаючись до освіти, мене це просто не влаштовувало, і в мене були конфлікти навіть там з паном Фасолі. Чому, кажу, на 1 вересня не стартувала нова українська школа? Чому ми були готові тільки на 70% виконати ці завдання? Чому ви, знаючи, що сьогодні є питання завантажування, створення робочих місць, не розмістили ці замовлення, виконання оцих меблів? Вони прості, це ДСП. Чому ви це не зробили, шановний? Чому ми маємо закупляти десь, а не давати нашим заробити? Чому ви не провели певні наради з підприємцями? Чому ви не забезпечили внутрішній продукт, розумієте? Це могло бути і швидше, і якісніше, і корисніше для області. Але на цей рік зробили висновки в департаменті? Звісно. Я хочу сказати, так, да, були процеси становлення, знаєте, вони були не дуже непростими. І це зрозуміло. Коли приходить нова людина, да, ніхто ще не знає, які будуть правила гри і як працювати. Тому питання, звісно, були. Я ж кажу, але ламати я не збирався і не збираюсь. Тільки такий більш професійний підхід, якщо людина не виконує завдання, якщо людина не розуміє курсу, ну то звісно, що нам не по дорозі. Зрозуміло. Прошу вас, Андрію, Олеже, хто перший, долучайтеся. Ну, власне, якщо ми так вже якби намагаємося незалежно оцінити діяльність голови обласної адміністрації за рік, то хочеться порівняти його з попередником. Ну, у нас так, як традиція, завжди рівняють, а що ж було. Ну, і з позитивного хотілося б відзначити, що, в принципі, це голова адміністрації, який міг без листочка проповіді. Дай може, да. Тобто, тому що, ну, скажімо, один з попередніх був, який на обласній раді з листка з проблемою читав, ну, тобто, скажімо, були такі проблеми. І було у нас в 2016-2017 році такі потуги, коли в обласну раду, обласну адміністрацію відгородили, там пропускний режим зробили, пам'ятаємо, звісно, будку Бурлика, яку депутат Бурлик потім демонтував. Це якби, ну, тобто, на мою думку, от після цього вже при новій, скажімо, новому керівництві таких речей, як відновлення цього пропускного режиму, не було. І, в принципі, нічого страшного не стало. Так? Ніякі терористи не забігали, там ніхто не штурмував. Тобто, в принципі, у плані відкритості тут було більше. Ну, більш широке коло. Хоча, що я хотів би відзначити, ми повинні розуміти, що цей голова адміністрації, він був поставлений, ну, на мою думку, перед виборами. Так? Тобто, і фактично його задача була давати позитивний результат перед виборами для чинного президента.
Але ми, як громадянська мережа «Опора», ми займалися спостереженнями з виборів, і ми можемо констатувати, що часто це були зловживання посадою. Так? Тобто відбувались робочі наради, збирались медики, збирались освітяни, де голова адміністрації чи підлеглі фактично проводили агітацію за тоді ще чинного президента. Тобто, в принципі, замість виконувати конкретні ділянки роботи, ну, тобто вони теж виконувалися, але дуже багато речей було, коли це використовувалось в політичних цілях, ну, в цілях виборчих. Щодо, скажімо, підняття заробітної плати, я, звісно, не знаю, як, ну, можливо, є дійсно... Вибачте, будь ласка, пан Андрію, давайте ми будемо давати ще можливість відповідати спікеру. Ні, якщо ну, просто, так. Да, про... Щоб ви не про все одразу розпитали. Ні, просто про заробітну плату. Я почув, тобто, на мою думку, заробітна плата піднімається із-за того, що йде відтік кадрів в Європу, і дефіцит кадрів продукує те, що роботодавці змушені піднімати заробітну плату, тому що фактично вони не можуть знайти на це. Тобто, як впливає тут адміністрація на підвищення середньої заробітної плати в області, ну, я не знаю. Перше чи друге? Тобто, політика спочатку? І то, чи, ну, чи, якось. Да? Тобто, ну, ви розумієте, да, що голова адміністрації – це взагалі уже політична фігура, яку призначає президент. Зрозуміло, якщо ви граєте в якійсь команді, то вам бажано би грати якісно. В першу чергу. Наскільки були зловживання, ну, я би не сказав, ще раз кажу. У нас була з вами зустріч, не одне запитання. Да, було зауваження, коли, можливо, коли, от тоді була зустріч з медиками, було зауваження. А врешті, скажімо, зустрічі абсолютно констатували тільки факти. Я вам сказав, що те, що зробила людина, я просто звітую. Так як президент сам не може приїхати всюди, я звітую, що зробила ця влада. Тобто, що вдалося їй зробити за ці важкі роки. Тому що ми розуміємо, що Україна і сьогодні знаходиться в дуже важкому стані. Але питання становлення, от саме 14-й рік, самий болючий, да, коли розпочалась війна, коли вкрали гроші з держави, коли починали з 100 тисяч гривень державний бюджет, розумієте, і спромогтися взагалі запустити процес реформ, які так само є непростими. У нас реформи, люди завжди, якісь зміни, вони приймають досить болюче. Ну, зрозуміло, тому що зміна – це невідомість певна. Да? Ви живете в якихось там певних комфортних умовах, а після ну, щось відбувається, а ви ще не знаєте наслідки того. Тому, звісно, що ви сприймаєте інакше. І відверто скажу, що, ну, як би там не було, Порошенку треба подякувати, що ми не втратили країну. Порошенку треба подякувати, що сьогодні ми маємо можливість з вами під мирним небом Хмельниччини спілкуватися. Пане Вадиме, і стосовно зарплат, так. Стосовно зарплат, значить, дивіться, я сказав ще раз, і це не є таємниця, це можна перевірити. Ми з бізнесом провели не один ряд зустрічей, це саме адміністративна була функція. Коли зустрічаюся з підприємцями і просто їм пояснюю, шановні, давайте так, бо є, наприклад, да, у радянської влади був свій інструмент, у пострадянські часи наші так само мали певні інструменти, це різні служби, ДФС і решта, можна тиснути. Можна тиснути таким чином це. У нас це відбувалося і відбувається по сей день досить демократично. А на рахунок конкурентності на ринку, звісно, що є конкуренція. Але я вам чесно скажу, Андрій, подивіться статистику ще раз. Тобто кількість робочих місць збільшилась. Да? Це значить, що якщо є попит... Вони легалізувались просто, тут інша справа. Да? Легалізовано 21 тисячу, а новостворених 16,5. 16,800, щоб бути точними. А легалізовано 21. Тому, розумієте, це різні цифри, і я ж кажу, і це певні досягнення. Дякую. Олеже, прошу вас. А у мене питання по стратегії, оскільки добігає кінця стратегія до 2020 року. От що вдалося за цей рік в рамках от, стратегії розвитку області підняти, покращити? Тому що, ну, будемо відвертими, на початку, взагалі, коли вона була прийнята, про неї забули на роки три. І от я знаю, що якісь процеси були, я знаю, що там переглядались. Там цілі різні і так далі. Ну, наприклад, там розвиток туристичного потенціалу у нас цілий стратегічних, розвиток сільських територій навколо міст.
диверсифікація структур економіки. От що вдалося от саме за цей короткий період? Рік – це короткий період, насправді, якщо брати стратегію. Але що вдалося? Що нового туристичного, можливо, які там сільські території і так далі? От що? Ну, дивіться. Ну, ми можемо називати те, чим ми можемо вже пишатись в напрямку туризму. Звісно, що це і Кам'янець, да? Це і Міджибіш, і це і Самчики, наприклад, те саме славетне село, яке справді я рахую, що це дуже приємний такий і цікавий проєкт, який дозволить нам затягнути туриста додатково. Але щодо повертаючись до стратегії, да? Основними з моментами, якими ми столкнулися, була така мертвонароджена агенція регіонального розвитку, яка багато часу, от вона була утворена начебто, знаєте, але ніхто не міг її уже там до кінця довести. І нам це вдалося, відверто скажу. І я дякую Загородньому за розуміння і підтримку. Відверто скажу, що я рахую, що це той інструмент, який мав би бути у голів ОТГ і взагалі у області від початку реформи. Від початку реформи. Тому що такі агенції, наприклад, в тій самій Польщі, в Німеччині, вони дозволяють залучити такі інвестиції, яких ми сьогодні потребуємо. Кожна копійка – це нове робоче місце може бути, розумієте? Хай воно буде навіть маленьким, бо завжди економіка починається з мікро. І таким чином, я ж кажу, нам вдалося це. Ми зараз працюємо над написанням стратегії. Ми залучили як Юліт, Астар компанію, ви знаєте, це так само, молоді прогресивні хлопці. І саме я би хотів, щоб цю стратегію писали молоді люди, тому що час міняється, все міняється. Але з досвідом, зрозуміло, треба також, до досвіду треба прислухатись. Тому оця стратегія, яка буде до 27-го року, ми якраз зараз її закладаємо, до неї працюємо. Ну, а просто уточнення, а по минулі щось вдалося? Короткий період, ну, крім агенції. Я сказав, ну дивіться, щодо економічного розвитку і розвитку стратегії, ну дивіться, наприклад, то, що ми відновлюємо аеропорт, це не є таємниця? Скажіть, це стратегічний для нас об'єкт? Стратегічний, так є? То, що ми сьогодні провели масу зустрічей з міжнародними представництвами, з дипломатами і так далі, яким ми відкриваємо і кажемо, шановні, сьогодні Хмельницька область – це найкраще місце для того, щоб ви вкладали інвестиції. Чому? Ну, подивіться, тут потенціал величезний, туристичний. Далі, ми в області не проводили економічного форуму 13 років. 13 років ніхто не займався цим напрямком. Скажіть, будь ласка, коли приїхали іноземці, подивились на нас, на область і так далі, було представлено наших понад 30 підприємств. Вони наживо поспілкувалися з людьми, вони побачили, що тут треба і можна працювати, що сюди можна вкладати кошти. Мене вразив представник з Греції. Він ходив, постійно озирався. Я кажу, слухайте, що таке? Він каже, ну я надивився того телевізора, тут мали бути руїни взагалі, знаєте, і там чуть ли не людей мали тут їсти. Але цього не відбувається, тут все нормально, все гарно. І каже, я тепер думаю, з чого почати. Розумієте? І так далі. Так цікаво. А от я завжди цікаво, там місто проводить економічний форум, область проводить. А в чому результат от, вимірюваний цих форумів? От є якісь конкретно якесь підприємство, яке внаслідок цих форумів зайшло в область? Ну, у міста... Оцей грек щось тут почав? А ви дивіться, ну, це ж тільки минуло декілька місяців, розумієте? А, тобто, але три меморандуми ми підписали. І ви знаєте, ні, ну, так... дивіться, але головний знов-таки, повертаючись до аеропорту. Ні, ну аеропорту, да. Ну це головний був, скажімо, і приїхали, і підписали цей меморандум, розумієте? І сьогодні я рахую, знаєте, ну вже не треба перегибати там палку. Зрозуміло, що місто має приймати участь в розвитку аеропорту. Але ми вже чуємо, що давайте ще ОТГ, хай допомагайте і так далі. Ну це вже, знаєте, трошки починається такий балаган-базар. Не треба. Якщо людям просто попіаритись, то не треба. Якщо зробити справу, то будь ласка. Ми ще обов'язково продовжимо таке спілкування. А пане Вадиме, ви, розповідаючи про дороги, згадали про ту проблемну ділянку на М-12. А я глядачам нагадаю, що йдеться про 40-кілометрову ділянку міжнародної траси М-12 у напрямку Вінниці. На її частині в районі Голоскова на початку квітня почали вкладати асфальт. Туди навідалась моя колега тоді, Анастасія Олексюк. І деякими подробицями і проблемними моментами у ремонті із нею поділився заступник директора китайської фірми-підрядника Цао Джунь. Прошу, подивимось і продовжимо спілкування. Що
Ми пошагово робимо. Спочатку земляні роботи, після того вкладаємо шар щебеню. І вже після того вкладаємо асфальт. Цього року ми додали техніку та додали людей. У нас працює китайський та український персонал. Китайського персоналу 100 осіб, а українського 120. Ми залучили більше 70 одиниць техніки. Після реконструкції та капітального ремонту за проектом на трасі повинна бути трьохсмугова дорога з освітленням та велодоріжками, розповідає прес-секретар Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. На частині буде проведено капітальний ремонт. У межах населених пунктів, тому що дорога проходить через населені пункти, буде проводитися ремонт по існуючій дорозі. А поза межами населених пунктів буде добудовуватися ще третя смуга. Китайський підрядник виграв тендер у 2016 році, каже Наталя Колодій. Фінансує будівництво Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Сказати, скільки коштів вже витрачено на ремонт, Наталя Колодій не може. Каже, цим об'єктом не займаються. Вони запропонували найнижчу ціну, і їх Світовий банк обрав як переможців. Тендер не ми розіграємо. Китайський підрядник зайняв тривалий час підготовчий процес у них. Минулого року у нас виникла проблема. Ми дуже довго не могли знайти в Україні відповідний ґрунт, кар'єр для будівництва. Держава нам ніяк не допомогла, і знову ж таки в Україні нам не довіряють. Ми працюємо тільки по предоплаті. В Китаї ж все зовсім не так. У нас дуже великі фінансові збитки, але ми зробимо все до кінця. Ми хочемо виконати свою роботу. Додам, що Банк реконструкції і розвитку на реконструкцію цієї ділянки дороги надав, чи це в процесі, 38,5 мільйонів доларів. От чи тільки китайці винні в тому, що освоїти їх не вдається? В основному так. В основному так. Чому? Тому що китайська компанія демпінгувала до самого кінця, можна сказати, для того тільки, щоб війти на ринок. Це для них був новий ринок. Вони не підготувалися абсолютно для того, щоб війти сюди. Вони його не вивчили. Ні законодавчу базу, ні звідки сировина, ніхто не зробив чітких прорахунків. І що призвело? До збитків. Коли вони порахували збитки. Це збитки з китайської сторони? Звісно. Дивіться, по контракту Міжнародного банку, це державна компанія китайська, яка мала робити нам дорогу. І по контракту всі ці збитки буде нести китайська сторона. Навіть якщо вони будуть там в об'ємі, які перевищують саму суму контракту. І це згідно контракту. Тому ця китайська компанія виграла не тільки тендер в Хмельницькій області, вона виграла в Сумській і в Полтавській області. Н-03 вони так само мали робити. І в Полтаві навіть не починали. І в Сумах так само. Угу. Вони там навіть не починали. Чому у нас є хоч щось? Відверто скажу, я цей рік часу, раз на два тижні я точно проїжджаю тудою і обов'язково заїжджаю туди на дорогу. І ми з самого початку, і Петро Іванович каже Гнедюк правду, бо я спочатку, знаєте, на нього навіть там десь наїхав, що кажу, слухайте, що за темпи і чому вони не виконують. А згідно контракту він навіть не має права втручатись в цей процес. Є представник інженерної структури Міжнародного банку, спостерігач, який може там спостерігати. Нас навіть не допустили до контракту. Ми вимагали весь рік часу надати хоча б якісь графіки потреби. То, що вони кажуть, ґрунту. По наших розрахунках, бо я збирав там не одну нараду, у них ґрунта більше, ніж достатньо. Але от вони там собі придумали, що того ґрунту, який є сьогодні, який треба було просто зробити переміщення, бо з пагорба зняти і в низину засипати, вони сказали не тої якості. І тому дайте нам там інший. Ми навіть допомагали їм, щоб постачальника того чи іншого матеріалу якось залучити. Зустрічались з директором Головчинецького кар'єру. Просили, щоб він їм дав більше породи, бо у них там досить потужний завод вони збудували. І так далі, і так далі. Але я вам відверто скажу, вони саботували, тому що вони саме хотіли розірвання цього контракту. Мені вже так здається, бо рік часу я з ними провів і знаю. Я просто доповім. Збитки на сьогоднішній день по тільки нашій ділянці сягають 12 мільйонів доларів. Це по їх розрахунках. По наших розрахунках це десь біля 20. Тобто, якщо зайде новий підрядник, вони мають відшкодувати йому 20 мільйонів. Ну, вони, звісно, що будуть відшкодовувати Міжнародному банку, а той буде розраховувати з підрядниками. Збитки по Н-03, яким їм сьогодні виставляє Укравтодор, сягають 33 мільйонів.
Тобто уявіть собі. Так, і буквально уточнюючи питання, попрошу лаконічної відповіді. Якщо не китайці будуть займатися цією дорогою, то хто? Хто це буде визначати? Той, хто виграє наступний тендер. А коли він буде відбуватись? Він буде відбуватися на протязі півроку. Тому що то має... це будуть вже у нас проводити? Чи де? Ну, Міжнародний банк так само буде так само проводити. Буде Міжнародний ніхто банк. Не, да. Угу. Тобто замовником є «Укравтодор», але проводить тендер Міжнародний банк. І коли він буде визначений, але тут ще процес передачі досить такий нелегкий, це тобто що зроблено, це, угу. Це треба підрахувати. Ну. Угу. Непроста. Я вам так, якщо лаконічно, 2 роки. Друзі. Дорогу. Ми отримаємо тільки через 2 роки. І я ж кажу, я навіть сьогодні ще борюся, щоб хоча б ту саму проблемну ділянку 4,5 кілометри нам відкрили. Дякую вам за відповідь. І відкриваємо телефонні лінії. Упродовж наступних 15 хвилин ви можете долучитися до нашої розмови телефоном. А доти – відеопитання від колег із Шепетівського Лайк ТВ. За попередньою інформацією, на другому етапі реформи децентралізації на Хмельниччині має залишитися лише 3 райони. Ними, як відомо, стануть Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівський. Яка ситуація із цим розподілом станом на сьогодні і чи дійсно Шепетівка залишить за собою право бути районним центром? Да, згідно з продовженням реформи, ми маємо залишити, але не є фактом, що це буде саме 3 райони, розумієте? Сьогодні засідає група людей, сьогодні засідала, і взагалі-то створюється комісія, яка буде над цим працювати. Наступне засідання у нас в понеділок, цього питання. Тобто ми будемо визначати, все-таки, яка буде кількість районів. Наша пропозиція на сьогодні не менше 5. Не менше 5. Я вам пояснюю. Це, відверто скажу, важкий процес реформи, який сьогодні, знов-таки, може не дозволити певним територіям дати певний розвиток. Це перше. По-друге, я сьогодні, як голова адміністрації, повірте мені, не готовий скоротити 805 людей. Відверто кажу. Це ті люди, які працюють в адміністраціях? В інших адміністраціях, так. Звісно, що якась частина залишиться, але з тих 1900, які сьогодні мають роботу, ми залишимо десь 1100. Я ще раз кажу, я сьогодні, як голова адміністрації, взяти на себе відповідальність, що я скорочую 800 робочих місць, не готовий. Тому ми будемо ще працювати і будемо намагатися все-таки, щоб ця реформа проходила якомога менш болюче. Дякую вам. Прошу. На рахунок Шепетівського району. Ми розглядаємо все-таки, що центром Шепетівського району буде Шепетівка. Так. Дякую. Власне, на рахунок ось цього укрупнення районів, від цього нікуди не дітись. Так само, як питання закриття шкіл. Дуже часто буває, що закривають школу малокомплектну в селі, і там вчителі, і батьки лають і департамент освіти, і керівництво області. Але насправді це процес незворотній, тому що немає навіть фізично вчителів, які забезпечать цей учбовий процес, і грошей на забезпечення. Те саме і з районами. Тобто, оці, як ви кажете, 800 людей, яких ви не готові якби звільнити, так, з іншого боку, вони отримують заробітну плату з рахунок бюджету, тобто з рахунок інших платників податків, замість того, щоб вони виконували якусь іншу функцію, були перекваліфіковані. Я розумію, що це важко, скажімо, морально для цих людей втратити, тому що вони там були, скажімо, роками працювали, але це незворотньо, так само було, от Базилія була колись районним центром, так перестала бути, тобто скоро і Теофіполь перестане, ну, тому що демографічна ситуація така. Так що. Андрій, але ви правильно зауважили, послухайте, має бути якась пропозиція, тобто викидати людей не можна. Якщо ми йдемо в реформу, то забезпечте, будь ласка. Альтернативу якусь, ну, звісно, їм. Звісно, якісь стільки, центри створювати, знаєте, реабілітаційні. Сьогодні, знаєте, після війни он, хлопців так само повертати до життя нормального. А це вчителі, це педагоги, це психологи. Ну, тобто, давайте щось робити. Або там інші моменти, як, ну, якщо ми беремо школи і так далі. Тому я ще раз кажу, фахівця, знов-таки, можна втратити, можна там рубанути, але ми би не хотіли. І маємо можна? Телефонний дзвінок. Андрію, потім надам вам слово. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Чи є у нас ще дозвонювач? Мені говорити, так? Да? Так, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Мене звати Світлана. Я жителька Городоцького району. І звертаюсь до голови обласної адміністрації. Мені приходилось знаходитися з внучкою в обласній дитячій лікарні.
На мою думку, там належні умови для лікування наших маленьких діточок. Тому я хочу запитати, чи будується обласна дитяча лікарня? І якщо так, то коли закінчиться це будівництво? Дякую вам за відповідь. Дякую вам, Світлана, за питання. Я перепрошую, призупиню буквально на хвилиночку, тому що ми на тему медицини маємо ще одне відеозапитання від представниці ветеранської ради пані Ада. Попрошу поставити ще це питання і буду вдячна, якщо ви об'єднаєте у відповіді. Попробую. У мене буде пару питань. Не всі ветерани, особливо сільської місцевості, мають цих сімейних лікарів. Ви знаєте, там одна із умов, щоб заключити цей договор, це треба мати мобільний телефон. Ну, де та бабця чи той дідусь, якому вже під 90 років, бо за 80, навіть якщо їм діти чи внуки подарили, вони ним не користуються. І це дуже велика біда. І ці люди лишаються поза медициною. Основний такий момент, що запровадила наша міністр, виконуючи обов'язки, це електронний рецепт. Сімейний лікар прийшов додому, каже, а за рецептом треба, значить, прийти, електронний рецепт, записати, я вам видам, а потім йдіть в поліклініку, йдіть в аптеку, а аптека тільки десь одна чи дві на місто. Ну, це безумія, ви розумієте, що? А він не знає, я кажу, а як я прийду, а мені скажуть, що там нема ліків. Шановний Вадим Миколаївич, от в мене таке питання. Чи зможете ви дійсно якось вплинути на вирішення оцих проблем? Я думаю, що це можливо зробити, тому що це буде робитися для людей, для тих, які хворіють і які ще дуже хочуть жити. Будь ласка, зараз хвилиночку. Прошу. Пані Ада, пані Світлана, давайте по черзі, тому що давайте, якщо лаконічно, по дитячій обласній. Дитячу обласну лікарню депутати обласної ради визнали для себе пріоритетним сьогодні будівництвом. Ми знаємо, в яких умовах знаходяться діти. Умови, до речі, за останні два роки набагато покращені. Нам вдалося сьогодні побудувати вже 7 поверхів, і буквально сьогодні ми з генеральним підрядником, з управлінням фінансів вирішували основну проблему. Як ще наблизити кошти? Чому? Тому що ми знаємо, будівельний сезон він досить короткий, да, і нам головне, що ми коробку зараз зробили, а нам треба накрити дах і закрити вікна, утеплення зробити, щоб ми могли в зимово-осінній період працювати всередині і робити внутрішні роботи. Взагалі-то це будівництво ми розраховуємо закрити за 3 роки. Ну, такими темпами, як ми сьогодні працюємо, і дасть Бог, так само залишимо його в пріоритеті і будемо фінансувати, ми надіємося все-таки раніше трошки здати цей об'єкт і разом з комплектацією. Тому приблизна вартість об'єкта буде 300 мільйонів. На сьогоднішній день профінансовано там біля 40, так що ми, в принципі, рухаємося вперед. І з фонду регіонального розвитку є підтримка. Ми цей об'єкт, ще раз кажу, для себе, для області поставили в пріоритет. Чому? Тому що справді в дуже негідних умовах лікувались діти. І єдина область в Україні, яка не мала просто дитячої обласної лікарні. Це також такий момент десь для нас був прикрий. Але стосовно сільської медицини. Сьогодні будується 27 амбулаторій. Деякі з них ми завершуємо стадію будівництва і починаємо стадію комплектації, що дозволить нам сьогодні наблизити медичну послугу саме на сільській території і надати її якомога якісніше і якомога швидше. Щодо електронних рецептів, дивіться, ми з цією проблемою, коли стикнулися, що да, люди почали звертатися і так далі, то сьогодні ми хочемо, щоб цей період, і, до речі, як і Миколай Суглевич, завдання таке має, сьогодні працює не тільки електронний рецепт в нашій області, у нас ще поки що продовжують і випуск таких. Тому, а на рахунок мобільних телефонів, ну, 98% сьогодні в області забезпечено все-таки мобільним зв'язком, тому що та бабуся, яка, ви кажете, діти і онуки її купили, справді, телефон тільки для того, щоб контролювати, як у неї з здоров'ям, і просто мати з нею зв'язок.
Дякую вам. Олеже, прошу долучитися. Ну, у мене питання одразу виникло буквально. Нещодавно обрали громадську раду. От у мене таке питання, завжди скептично ставлю до таких органів. Громадську раду молоді при, при обласній адміністрації. Так, каденція тої громадської ради була завершена, і було переобрання громадської ради складу, і обрали голову громадської ради. Так. Чи не рахуєте ви, що цей орган фактично не потрібний? Який результат від нього був? Чим вони вам допомогли, наприклад, в роботі раніше, і чи потрібно взагалі продовжувати от, щоб діяльність громадських рад? Я, наприклад, рахую, що це, ну, це застаріли якийсь орган. При будь-яких. Я можу сказати про Володимира Юр'єва, який був представником від громадської ради, був головою, і я хочу сказати, що у нас була нормальна співпраця, абсолютно нормальна. І ви знаєте, є речі, які, вони, да, дорадчий орган. Можна приймати до уваги, да, а можна не приймати. І я хочу сказати, що подивимося, яка буде ця громадська рада. Але та громадська рада була в деяких питаннях досить професійною. Тобто, коли нам треба було приймати рішення, ми виносили це питання і прислухались до деяких речей. Повірте мені, це нормальний орган, до речі. Знов-таки, якщо демократичні процеси відбуваються в державі, да, давайте вже грати по тих правилах, які сьогодні є. Закон каже, має бути дорадчий орган громадська рада. Будь ласка, ми готові з нею працювати. Головним, знов-таки, до громадських організацій, до громадських рад, меседжем був такий. Шановні, якщо ви просто хочете забрати мій час з якимись дурницями, то, будь ласка, не приходьте. А якщо справді є по суті і є проблема, будь ласка, ми готові працювати. І по сей день, в принципі, дотримуємося таких от принципів. Громадська рада потрібна. Я чому уточнила, чи молодіжна? Бо маємо питання якраз від голови молодіжної громадської ради Олександра Андрущук. Послухаємо питання. Перш за все, хотілося б запитати, як ви вважаєте, чи достатньо було приділено уваги молодіжній політиці під вашою каденцією, та які із проведених молодіжних заходів ви вважаєте найефективнішими та чому? Ну і, можливо, наостанок кілька порад особисто мені як голові та молодіжній раді в цілому. Зараз починайте. Скажу правду, можливо, недостатньо я приділив уваги саме молодіжному напрямку, але спочатку хотілося такі якісь економічні процеси запустити або і так. Але мною ініційовано так само створення при голові адміністрації Хмельницької обласної дорадчого такого органу, як молодіжна рада при голові адміністрації. Тому я рахую, що сьогодні думка молодих людей для нас є вкрай важливим, тому що, ну, майбутнє за вами в першу чергу. А вам я раджу, звісно, щоб бути енергійною, але в першу чергу справедливою і успіхів. А от ще на молодіжну тематику є кілька питань у мережі Facebook, тому що там теж ставлять питання. В Хмельницькому проводиться дуже багато в Хмельницькому саме проводиться багато спортивних заходів. Недавно, наприклад, був забіг, а в області немає. Чому? Це запитує Віта Тамаєва. І ще коротке питання: як Вадим Лозовий планує подолати проблему трудової міграції молоді Хмельницького регіону? Це теж від теж Віти. Попрошу. Теж Віта. А, ні, це Альона Шевчук запитує. Пані Віта спочатку відповідає. Да? Дивіться, Хмельницький знаходиться в Хмельницькій області. Давайте не відокремлювати, тому що місто Хмельницький, да, воно є столицею Хмельницької області, але це в Хмельницькій області. Тому ці заходи, які сьогодні проводить місто Хмельницький, воно так само за участю департаменту спорту і молоді Хмельницької обласної державної адміністрації. Я сьогодні... Знову таки, кажу відверто, що мене не задовільняє робота цього департаменту і керівника цього департаменту. І це і відверте моє відношення, тому що, ну, знаєте, я би хотів все-таки... Ми можемо на цю тему взагалі поговорити в такому іншому колі, коли ми запросили би і тому керівника департаменту. У нас в межах теми дня ми можемо, да, поговорити дня... окремо на цю тему. Так, да, я би хотів би це зробити, тому що, ну, тому бачення, давайте сьогодні не будемо зупинятися багато. Бачення голови зовсім не співпадає. От. А по другому питанню у нас було... Стосовно трудової міграції молоді. Трудова міграція. Як можна подолати цю проблему? Ну, знаєте, шляхи одні. Тобто залучення інвестицій, залучення інвестора, створення нових робочих місць, звісно. І це є якраз той шлях. Тому що якщо ми не створимо умов і не створимо робочих місць, то імміграцію ми ніяким чином не зупинимо. І це зрозуміло. Ми сьогодні знов-таки маємо переваги для інвестора, а це рівень заробітної плати.
наші люди сьогодні тут вдома готові працювати за менші кошти, ніж вони працюють там за кордоном, тому що видатки у них інші. І ми про це кожен раз заявляємо інвестору, що ви сьогодні можете отримати кваліфікованого, працьовитого працівника за 500-600 доларів в місяць. Вам там треба видавати тисячі доларів за кордоном. Тому думайте. І саме я думаю, що це якраз ключ до успіху. Андрій Іванович. Я хотів по питанню от, освіти. Ну, більшість того, що там робиться, там дороги, там це робилось, скажімо, і попередньо, і буде робитись іншими, тобто з більшою чи меншою інтенсивністю. От мене цікавить, ми всі говорять, що там молодь наше майбутнє, діти наше майбутнє, але от я хотів би навести в приклад, в Дніпропетровську область облдержадміністрація розробила проект програму підтримки робототехніки розвитку в області. В 2018 році за кошти обласного бюджету вони відкрили в сімох школах області, в сімох населених пунктах безкоштовні школи робототехніки для дітей. Так? Тобто от я вважаю, що ось цей приклад можна ставити і казати, що щось кардинально нове зробилось для того, щоб діти потім виростали не просто, скажімо, збирачами полуниці десь на польських плантаціях, чи навіть у того інвестора, ну, він приходить сюди і відкриває завод, люди просто крутять кабеля. Тобто у нас немає інженерії, так? Тобто, ну, ці інвестори не роблять якісь технологічні речі тут. От. Тому питання, чи в Хмельницькій області все ж таки для ось цих дітей, для молоді в плані освітнього такого щось кардинально змінилось? Кардинально? Не... Андрію, міняється. Міняється і поміняється кардинально. Сьогодні знов-таки в освіті, ви подивіться, інтерактивні класи, сьогодні нова українська школа. Це все міняється. Це знов-таки це фундаменти. Це фундаменти, які ми сьогодні закладаємо. І сьогодні я рахую, що взагалі нова українська школа – це інші відносини. Це вже не навчальний процес, це вже відносини між вчителем і дитиною. Наші діти інші, я про це говорю відверто. Вони абсолютно в інших інформаційному просторі зростають і в інших умовах. Щодо робототехніки, давайте казати так. Дніпропетровська область, ви її навели як приклад, да? Вона більш промислова область, так чи ні? Ми, давайте казати правду, ми аграрна область. Я не кажу, що наші люди мають вміти тільки полуницю збирати. І я не кажу, що сьогодні... Робототехніка зараз потрібна і в аграрній області. Я не кажу, що сьогодні, да. І, наприклад, дивіться, робототехніка, та, яка їде один комбайн, а за ним їде 10 уже безпілотників, сьогодні нам, вибачайте, скорочує робочі місця. Зрозуміло, що це майбутнє, але я не хочу повертатись в кам'яний вік, розумієте? Але з іншого боку, то, що діти мають бути розвинуті, я тут з вами абсолютно згідний. То, що там системи мають бути автоматизованими, я з вами абсолютно згідний. Наприклад, сьогодні ми розглядаємо, був я на Олег Білявець, зараз депутат обласної ради, відкриває насіннєвий завод. Один оператор, насіннєвий завод. Я кажу, ну то ж, ну перепрошую, інвестиція начебто є, вона потужна, вона технологічно правильна, вона високотехнологічна, я більше скажу. Але де робочі місця? Де робочі місця? Сьогодні у нас, вибачайте, ну аграрії, якщо раніше це були робочі місця, розвиток села і так далі, да, вони сьогодні соціально відповідальні. Ніхто не може сказати, що сьогодні агроформування чи сьогодні не соціально відповідальні. Вони допомагають селу. Але вони допомагають, знаєте, так, це якби посадити всіх на пенсію. Тобто забрали робочі місця, включили красиві комбайни за шалені кошти. У нас Олег традиційно аналізує декларацію спікера. От цікаво, що там у пана Вадима, Олеже? Ну, насправді аналізувати декларацію було абсолютно нескладно, оскільки я знаю, що з бізнесу. Тобто ну, пояснити доходи, там є квартира в Києві, кілька земельних ділянок в Вишгороді, якщо я не помиляюсь. Вони такі, знаєте, склаптики, якщо ви подивитесь уважно. Ну так, там кілька їх. На гектар. Вона так. От, автомобіль у вас не змінився, Hyundai Santa Fe, відповідно до декларації. Але планує. От, є кінцевим бенефіціаром Укрполбут, якщо я не помиляюсь. Цікаві... З цим уже теж ні, ми з цим розпрощалися вже. Ну, але в цьому ну, році, це... тому я буду подавати да. наступному році побачимо тоді декларацію, ви побачите. Цікаво, що от, якщо подивитися, ви прийшли в травні, і до травня, ви так розумію, працювали в епіцентрі. Ну, умовно кажучи, одна із робіт. І за тих 5 місяців от, ви заробили більше, ніж тобто, топ-менеджмент бізнесу заробив там, майже в 2 рази більше, ніж... Голова адміністрації.
Аніж голова адміністрації. Ну, я так в середньому вирахував, це десь виходить, там 40 тисяч було в місяць, а тут 28 тисяч. Тут питання, ну, типу, як ми захочемо топ-менеджмент керувати країною? Ви знаєте, тут уже питання якраз не в заробітку, а в відповідальності. Чому я сказав, що, знаєте, це, і, я думаю, багато хто може підтвердити, мене не цікавлять хабарі і мене цікавить тільки результат. Чому? Ну, дуже просто. Я вже самодостатній. Чому я самодостатній? Я за свої роки заробив собі достатні, там, скажімо, я рахую, знаєте, тобто не обов'язково мати яхти, не обов'язково мати там літаки. Це не є обов'язковим. Для мене особисто, ще раз кажу. У мене є двоє дітей, у мене чудова дружина, у мене нормальна родина, у мене є автомобіль, у мене є квартира, не одна квартира, да. Інші квартири ми там винаймаємо іншим людям і так далі. Цим займається дружина, вона приватний підприємець. І сьогодні я рахую, що для мене достатньо тих грошей, які отримує моя родина. Я рахую, що для нормального життя в Україні це нормальні статки, розумієте? І я можу собі дозволити сказати тим навіть, які намагались, повірте, намагались запропонувати хабарі. І таке було. Я кажу, ви що, хворі чи що? Повіки? Не будемо зараз про це. Відверто. Я відразу, прийшовши, сказав, шановні, мене це не цікавить. Хочете працювати, працюйте на результат. Все. Звернемося ще до запитань, які є у нас у Фейсбук. Дмитро Покупов запитує, чому несправедливо розподілявся бюджет області за кошти ДФРР за вашої каденції, а саме більшість на городок, скорочує допис, для чого потрібно було виділяти 1 мільйон 500 тисяч на морг у городку, а при цьому в районних лікарнях, ну, напевно, в районних, бо не дуже зрозуміло, криша падає у відділеннях, де намагаються вилікувати живих. Ну, по-перше, це я не знаю, хто писав. Дмитро, я вам скажу так, якщо хочете правди, завжди приходьте, ми вам її дамо. Найбільшу субвенцію, щоб ви розуміли, отримав Полонський район, це водопостачання, Шепетівський район, потім Староконстантинівський район, да, Городоцьку лікарню, Довгобуд, який будували понад 30 років, треба було відкривати. Треба було відкривати із зусиллями багатьох. І я кажу так само, це не є таємниця, що там народний депутат з того округу інвестує свої гроші тільки для того, щоб та лікарня відкрилась, і вона була, а вона сьогодні досить сучасна. Вона одна з найкращих, я вам скажу, з районних лікарень. 30 років будували, скажіть, будь ласка, скільки ще треба було часу мені будувати цю лікарню? Так що не треба брехні, я вам відверто скажу. Хочете питання вивчити? Вивчайте до кінця. У нас вже дуже мало часу лишається, тому попрошу навіть дякую, що зараз було коротко, і так і наступні. Далі, я що, ні, коротко, будь ласка. По ДФРР, по Фонду регіонального розвитку, ми в першу чергу для себе визначили, що ми маємо закінчити розпочаті об'єкти. Це був пріоритет. Тобто, знов-таки, не запускати довго. Всі об'єкти, які мали і були визначені, до кінця цього року вони були в першу чергу профінансовані. У нас залишок залишився 70 мільйонів. На першу комісію я, на жаль, не потрапив. Люди визначають самі. І це визначається, знов-таки, голосуванням на відстані. Це не просто, що ми зібрали з вами і щось там вирішили. Подаються проекти, люди за них голосують. І ми на наступному тижні, я надіюсь, сяде вже комісія, яка по критеріям певним залишить ті об'єкти, які ми будемо вже нові розпочинати. Але у нас їх буде досить мало. Абсолютно мало. І ніхто не може сказати, що я до себе на округ щось там затягнув. Тому що там взагалі нема жодного проєкту. Жодного. Ще запитання від Сергія Кучерука. Що ви зробили для того, щоб запобігти незаконним вирубкам лісових площ на Хмельниччині? Ну, знаєте, якщо я скажу, що ми реанімували чи там відновили роботу департаменту екології, і це сьогодні запобігає вирубці лісу, це неправда. Ну, по-перше, адміністрація, голова адміністрації до вирубку лісу так має, знаєте, такі відношення не, досить косвенні, я би сказав. Цим має займатися поліція, цим має займатися лісники, і тому... Це таке питання, знаєте. Більш не до мене. Добре. Сергій Шпаковський запитує. Він член Національної спілки краєзнавців України та Українського комітету Міжнародної ради захисту пам'яток та визначних місць ІКОМОС.
пише: «Прошу вплинути на ситуацію з розбазарюванням земель державної власності біля річки Дністер, зокрема в Новоушицькому районі біля села Рудківці, де територія давнього кладовища літописного затопленого містечка Калюс попала до приватних підприємців, які створюють там відпочинковий комплекс у 50-метровій зоні річки Дністер. Надгробки 18-19 століть побиті та вивезені. На тому місці було б варто створити меморіальні пам'ятне місце під відкритим небом затопленим селам, що показує зала культурну зрілість суспільства та влади. Ну, знаєте, чесно скажу, ці землі лісгоспа, в першу чергу, вони відповідають за те, що там відбувається. Там жодного будівництва не може бути. Я на сайті є читав цю проблему, я зв'язався з паном Пешко, який відповідає у нас за лісове господарство в області. Він сказав, що це просто там підприємець, якому дозволили зробити там в рекреаційній зоні такий вагончик для того, щоб навести лад, бо там був смітник. І що вони не вивезли нікуди це, а поскладали це все на цвинтарі, ці гроби, надгробки і так далі. І я сказав, ви знаєте, з цим питанням до мене приходила Олена Береза. Я кажу: шановні, на наступному тижні ми їдемо туди, дивимося, де ці надгробки, і де там правда, і де там справедливість. Я ж кажу, багато процесів вони не є закритими, будь ласка, є ініціатива. Ми маємо цим займатися. Мої колеги зі служби новин, до речі, там побували, і вже був сюжет, ми теж готуємо одну з тем дня, тому залюбки теж з вами ще поїдемо і подивимося, що вдасться з'ясувати. І лічені хвилинки лишаються до завершення. Попрошу коротко, Петро Бобрик запитує, коли можна буде у Сатанові вже кататися на сноуборді з гір? Петре, ви знаєте, я би хотів, щоб ми якомога скоріше там катались на Сатанові, в Сатанові з гір, але якщо йдеться про Арден Палас, саме про цю споруду, в яку інвестовані там мільйонні кошти, я спілкувався з інвестором, скажімо там, чи ті, хто контролюють питання і виконання робіт, вони нам обіцяють, що на кінець року вони все-таки відкриють нам Сатанів, що дозволить, повірте, на, ну там, багато підняти як економічний стан, так і розвинути туризм. І це. До Омеляна, до Новака, до Гройсмана. Я до всіх абсолютно звертаюся з тим, щоб зробити дорогу до того Сатанова. Так, давайте на цьому і призупинимось, бо дуже хочу встигнути ще запитати наостанок, що після обрання нового президента ви, як того вимагає закон, написали заяву на звільнення. На своїй сторінці у Фейсбук пояснили, що будете продовжувати здійснювати свої повноваження до призначення в установленому порядку нових голів місцевих державних адміністрацій. Хочу поцікавитись, чи розглядаєте варіант перепризначення, чи зустрічалися із Зеленським? Я не зустрічався з Зеленським, заяви я не писав. Це якщо лаконічно. Все, дякую, бо лічені хвилинки до завершення. Я вам дякую всім, панове, за участь, але попрошу затриматися буквально ще ненадовго у нашій студії, уже для неформального спілкування. Його продовжить мій колега, он він вам піднімає руки, це Богдан Семенюк. Дякую, але це спілкування буде тільки у мережі Facebook. Тому дякую всім, хто дивився наш телеефір, і запрошую на післямову на нашу офіційну сторіночку у мережі Facebook. На сторінку «Суспільне Поділля Центр». Буде цікаво. Всім дякую, гарного вечора. Гарного вечора.